Жителі вулиці Комарова стали свідками того, як серед білого дня перед вікнами їх будинків хтось, кому заважав гавкіт собак, вирішив їх потруїти. До того ж, помирали тварини довго, і смерть їхня була аж ніяк не безболісною. Єдине у цих собак – це те, що вони ночі своє місце сторожать. То есть приходит какая-то другая собака, они начинают гавкать. И вот за это гавканье их взяли и отравили, понимаете? Это так удивительно, это вот кому-то гавканье, просто гавканье собак мешает. Не то, что они тут находятся, а просто гавканье. Ну вот все равно, что дерево растет, ну попробуй сплит. Она рядом тебе вырастет. Это есть природа. И ну нельзя от этой природы уйти. Гірше за все, що таку картину спостерігали діти. Оскільки один собака помирав під стінами дитячого садочку, інший – біля школи, третій же – у дворі перед багатоквартирним будинком. Діти були свідками, як собака там під дитячим садиком умирала, і всі приходили мимо, і це було жутко, звісно. Ну, це з одної сторони. А з іншої сторони, просто кому-то просто не подобається, що собаки гавкають вночі, і все. Все. Вот единственная вина этих собак заключалась в том, что они гавкают ночью. Працівники комунальних служб міста стверджують, що вони не причетні до отруєння тварин. Єдине спеціалізоване підприємство, яке займається відловом тварин, є Чернівецьке комунальне підприємство «Чернівці Спецкомунтранс», в якому є спеціалізована бригада. На сьогоднішній день займається тільки у двох випадках. Це знешкоджуючи по заявкам жреб агресивні тварини, і по заявкам мешканців тварини, які, в принципі, теж є доволі агресивні і підлягають відлову. Решта бродячих тварин відловлюються на сьогодні виключно з метою стерилізації. Випадків щодо знешкодження тварин, які є неагресивними на сьогоднішній день, немає. А тим більше питання таке, яке стоїть на сьогоднішній день, що собак потруїли. Ми цим не займаємося і займатися не будемо. Питання відлову тварин є на суворому контролі, враховуючи і закон України. Наразі жителі вулиці, які і виявили собак, направили одну із загиблих тварин на експертизу, внаслідок якої буде зрозуміло, чим потруїли тварин. А всі результати люди передадуть дільничому. Інших двох собак мешканці вулиці закопали неподалік. Дар'я Товпіч, Анатолій Єроцький, чернівецький репортер телеканал «Чернівці».